Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Починають в Україні затримувати по базі ухілянтів. Затримує поліція. Ну от ми вже звикли до того, що ТЦК Людолове відкрили відкрите полювання на усіх українців. Простих підкреслю, українців, робітників та Таселя. А зараз підключається поліція. Поліція, яка повинна нас захищати, захищати українців. Ми платимо їм гроші за це, наші гроші українці, платять їм своїх податків. А вона починає працювати разом з ТЦК. І не просто працювати, вже активно працює. І не просто працює активно, а сама вже затримує людей і здає їх ТЦК. В мережі викладено відео, де. Людину зупинили, зупинив участковий і сказав: Ти затриманий, тому що от було у мене, що ти проходиш по базі у хілянків ТЦК. І я буду зараз визивати працівників ТЦК. Людина каже, яка база? Ну, Покажи, будь ласка, то йому якийсь номер там показав на якомусь папері, і викликаєте цикашнюк. Приїжджають тикашники і пробують силою забирати людину в ТЦК, тому що він засвітився в базі ухилянтів. Можу вам сказати: це розводняк, черговий розводняк поліцаїв, українських поліцаїв, тому що бази ухилянтів в природі не існує і не може існувати. Тому що ухилянтом українця може назвати тільки суд. Коли є вирок українського суду, і там є написано ухилянт, тоді ти по закону ухилянт. А так, це порушення закону Конституції України. Але, але чи є закон, чи є Конституція в нинішній Україні? Питання риторичне. Скоріше, їх на превеликий жаль немає. З вами український історик. Та журналісти РШвець, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.